Теперь я посылаю тебя открыть глаза им, чтобы они обратились от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу. И верою в меня получили прощение грехов и жребий со священными. Я кажу то те, що Павел, який розумів милість Божу, який розумів присутствие Боже, він говорив те, що йому відкрив Господь, і яка ціль його місії на цій землі. Він каже, «Открить їм глаза, щоб вони обратили от тьми к свету». І то мало того. А далі, щоб вони обратили от власті сатани к Богу, а тоді получили жребій со священними. Брати і сестри, як тоді важливо те, щоб сьогодні твоє серце було свобідне на цьому місці? Як сьогодні важливо те, що я думаю, ми не просто прийшли сюди, щоб побачити друг друга. І це добре, слава Богу, але того мало. Того мало, коли я буду тут, коли разом зі мною буде переживати хто-то благословіння Боже, коли разом зі мною буде хто-то лікувати від присутствия Духа Святого. Цього мало, мало для мене, для нього буде добре, але що буде для мене? Можливо, ти є стомлений, знедолений душею, знедолений тілом, змучений ворогом. Ти прийшов на це місце, бо на тому місці тебе чекає Ісус Христос. Слава йому! Я твердо знаю віру, перше, чим ти я прийшов на це місце прийшов Син Божий, Ісус. Алілуя йому! Але, Отче, він тебе чекає, не надаром. Ні, він бачить твоє стомлене, знедолене серце, він бачить змучену твою душу, він приніс бальзам для тебе. Слава йому! Алілуя йому! Можливо, ти відвернувся від темряви до світла. Можливо, ти бачиш, де є світло, де є правда. Але мало того, над тобою має доступ ворог. Ти не можеш побідити гріх. Ти не можеш повідити свої привички, ти не можеш повідити свій характер. Пам'ятай, на те місце тебе привів Дух Святий. Алілуя! І це не напрасно. Сьогодні тут для тебе буде дарована свобода від Сина Божого Ісуса Христа. Ми співаємо такий псалом, розриває Ісус кайдани і свободу всім дає. Чуєш, друже, для тебе є свобода не від братів, а від Сина Божого Ісуса Христа. Кого Він освободить, той поістині свободний буде. Читаю друге місце Слова Божого. Пісня апостола Якова із 4 голови такі слова. І так, покоріться Богу, противостаньте дьяволу и убежит от вас. А я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься, и спасительным камнем мне станешь пред острой косой. Пастыри на луку размыкаются острыми косами, что и Божий цветок, кончить работу свою. Я на милость твою уповаю, Спаситель мой Господи. На милость, на милость, лишь только на милость твою. Я на милость твою уповаю, Спаситель мой Господи. На милость, лишь только на милость твою. Только вера в тебя, вот моя неизменная спутница. Вера в то, что ты всем управляешь своею рукой. Я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься, и спасительным камнем мне станешь пред острой косой. И я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься, и спасительным камнем мне станешь пред острой косой.
А иначе зачем ты поил меня дивными ротами? Для чего показал мне любовь и свою теплоту? Для чего ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Господи, неужели для того, чтобы бросить под ноги скоту? Как цари на луку отмахались острыми косами, завершён сенокос, ну а я невредимый стою. Небесными росами прославляю тебя за любовь и за милость твою. И как прежние дни, убиваясь небесными росами, прославляю тебя за любовь и за милость твою. Уповаю, Спаситель мой Господи, алілуя! Сьогодні тут відкрите небо над нами, Аба Отче! Сьогодні Син Божий прийшов із своїм бальзамом лікування, щоб утішити твоє і моє серце на цьому місці, алілуя! Сьогодні я знаю, що тут немає ситів, тут сьогодні прийшли всі голодні, спрагнені правди Божої, відкрий мої свої серця! І сьогодні ті потоки благословіння, вони і злиються у наші серця, алілуя. Тому що Слово Господнє каже, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчили цього милосердя. Нове воно кожного ранку, велика повірність Твоя, Ава Отче. Нове воно кожного ранку, і милість Його, що ми не погинули, слава Господу. І хто сьогодні сумнівається, що є милість Божа над тобою, не сумнівайся. Не сумнівайся, тому що Ісус є на цьому місці, Агнець Божий, кров завета, яка сьогодні в силі спасати і зціляти, яка сьогодні в силі міняти твоє серце і твоє життя є на місці цьому, алілуя. Сьогодні тут великий натовп народу, так як тоді йшли натовп за Ісусом Христом, но там була одна та жінка, яка була змучена і страждуща, яка 12 років хворіла кровотечею. В її ніхто не бачив у тому натовпі. Кожен йшов і кожен тиснув Ісуса. Вона вже і знемоглася у своєму житті. Вона витратила все своє багатство. Вона вже витратила на лікарів усе свої маєток і всі свої достатки, і в неї сталася одна надія, у неї сталося одне утішення, вона бачила Ісуса, і вона каже в серці своєму, як я торкнусь тільки одежі Його, і я буду здорова, алілуя, алілуя. Ішов великий натовп, і вони всі тиснули Ісуса, но вона одна торкнулася одежі, і Він відчув це. Він відчув це і сказав, хто торкнувся, хто доторкнувся до мене. О, може всі подумали, що ти таке говориш, подивися навкруги, скільки людей крім тебе, хто, а ти питаєш, хто торкнувся до тебе. Но він бачив ту, яка підійшла до нього, яка вже не мала ніякої надії, яка вже не мала
ніякого виходу із цієї ситуації. Но тут вона прийшла у правильне місце і в правильний час, алілуя. Сьогодні ти прийшов у правильний час і в правильне місце. Сьогодні той Ісус, він проходить тут, серед цього натовпу народу. І сьогодні є можливість торкнутися його одежі. Не тисни Ісуса, але торкнися до нього, і ти побачиш його ісцеляючу силу. Аво! Твою безмежную любов. Довго блукавими, слухами лукаво покривилися наші путі. І коли все згаснуло зіронькою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі. Царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий, я схиляюся до ніг твоїх. З вищою подякою за ту кров, що капала, за відпущення гріхів моїх. Нами знеславлені, був життя позбавлені, ти на владу пекло зруйнувай. Богом був воскрешений, і ще всіх піднесений, ти навіки нашим паном став. Вся слава тобі, вся велич тобі. Ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий, ти наповни моє серце знов твоїми потоками, зряди мене то. Слово правди про твою любов. Fly to me, Gabriel, get to la fly the heart. Reggae, show la fly the mind, go to fly. For me, left me, Zemel, who la fly the guy, Zemel, who la fly the mind, go to fly. Se slava tobi, se velich tobi. Панами, ти царі над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Земля, я здесь временний житель, земля, мені недовго здесь жить. Я уйду ту святую обитель, що в страданнях Спаситель открыл. Так і знай, земля, так і знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Так і знай, земля, так і знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Земля, ты оставила Бога, земля, ты забыла Творца. Земля, у твоего порога
грех, грех без конца. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Земля, ты святое учение решила совсем позабыть. Земля, ты играла в мучение, о котором Господь говорит. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Земля, вот идет твоя уж кончина, у Бога есть план, как тебя наказать. Тебя беззаконную бросить в пучину, а новое небо и землю создать. Так и знай, земля, так и знай, земля, я покину вскоре тебя, земля. Так и знай, земля, так и знай, земля, все равно я покину тебя, земля. Ми можемо пити.
воскресіння. Тому що тільки нещодавно сталося, як два молоді хлопці взяли пістолети і розстріляли в школі в Колорадо більше як 12 хлопчиків і дівчата в школі. Сьогодні Америка прийшла в потрясіння. По всіх місцях Бог здвигає людей до того, щоб знов знайти Господа. І що рішив Конгрес американський? З 1 вересня, з навчання Нового року, вони рішили в кожну школу вивісити 10 заповідей Господніх. Чому не Конституцію? Чому не ідеї? Чому не якісь розклади, якісь пропозиції, а іменно 10 заповідей? Америка починає від школи повертатися до Бога. І з Америки просять, щоб наш народ слов'янський підняв голос молитви. У нас немає сьогодні нічого в наших карманах. Вернути благословіння для американського континенту. Но в нас є щось в нашому дусі, в наших устах і в нашому серці. І я просив би, щоб цей народ християнський, який зібрався тут, підняв свої руки і благословив край американський. Коли Соломон підняв свої руки до неба і почав молитися в новому храмі, Бог почув цю молитву, вона була Богу до вподоби. Бо він молився: Господи, якщо так станеться, що твій народ Ізраїля, він так станеться, що він останеться в полоні. І там в полоні він прийде в себе. І там в полоні він почне молитися. І там з полону він підніме свої очі і буде дивитися і молитися в сторону цього храму Єрусалимського. То ти, Боже, почув з твоїх висот і дай твою відповідь. І настільки молитва була до вподоби Господу, що Біблія каже, слава Божа зійшла в цей храм. Священники пробували війти. Вони старалися втиснутися, щоб попасти до середини того храму. Но так слава Божа зійшла, що вони не змогли війти всередину. Нехай би слава Божа зійшла, захватила це все подвір'я. Нехай слава Божа би охватила це місце, бо зараз буде молитва за американський континент. В той час, як наші браття сиділи в тюрма, в той час, як ми були в чеканні, в нужді молитві, американське християнство кликало до неба. Але Бог поміняв сьогодні ситуацію, і народ в Україні кликне до неба за пробудження, за спасіння американського континента. Якщо ви згідні, помолимося Господу. Душа моя желає подойти к источнику води. Жажду колить смять утомление, принять чудный дар святой любви. Отче мой, как сердце ждет Иисуса, трепет на волнении душа. Вот идет он чудный и прекрасный, царь великий славного отца. Он идет, как будто солнце сходит, оживляя всех своих лучах. Ликование торжество приносит, благовеет перед ним душа. Припаду к груди Иисуса нежно, ноги обниму, смачу слезой. Тебе в храме моей.
я з тобою, не бойся, будь смілей. Укріпляйся, принімай силу, що дана тобі в крові моєй. Записано в російському тексті книга «Буття» або ж «Битіє», 22 глава, 7 і 8 вірші. «І начал Ісаак говорить Аврааму, отцу своєму, і сказав, «Отець мой!» Он сказав, «Вот я, син мой!» Он сказав, «Вот огонь і дрова! Где же агнец для всесожжения?» Авраам сказав, Бог усмотрить себе агнца для всесожжения, сын мой. И шли далее оба вместе. Дорогие мои друзья, до місця цього допоміг нам Господь. Слава Йому! Коли тільки відкрилися двері, я ніколи не забуду своєї першої поїздки в Аргентину 10 років тому назад. Коли я приїхав, я багато чув про одного відомого євангелиста Карлоса Анакондію, якого Бог вживав. І мене взяли на ту євангелізацію, і я вперше в житті мав можливість піднятися на платформу, взяти мікрофон і говорити до 20 тисяч людей в своєму житті. Я бачив своїми очима, як Бог там діяв. В Аргентині сьогодні дуже багато, і в той час є молоді, яка займається духом спіритизму, гадательством. І вони наливають повні стакани з водою, ставлять на стіл, і деякі молоді люди дають указ пальцем, і той стакан рухається. Рухається просто, рухається направо чи рухається наліво. І цю молодь звільнює на іонізацію Господь. Я бачив своїми очима, як не деякі люди отримували пломби в зубах. Лікарі до цього часу не можуть знайти состав, з чого вони отримували ці пломби. Я бачив це своїми очима. Я бачив, як люди прозрівали, кидали костилі, і я задав запитання Карлосу, де є секрет твоїх євангелізацій? Він мене підвів до одного помосту і показав, як під ним стояли сотні людей, сестер і братів, 24 години на колінах, і молилися за ці євангелізації. Є секрет наших пробуджень, є секрет нашої перемоги, є секрет нашого благословіння. На жаль, багато забули цей секрет – молитва. Но дякуємо Господу, що сьогодні є молитовний дух, і ми будемо чекати від Господа. Бог зробив дуже чудово все. Біблія говорить, що коли Іван на острові Патмос побачив це видіння, каже, там чотири животних, які літало, чотири тварини, які закривали свої очі, не могли дивитися на сидячого на престолі. І кричали «Свят! Свят! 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 Господь Саваоф!» В той момент, коли вони кричали, 24 старці, які сиділи на цьому престолі, крім цього престола, на своїх всіх тронах, на всіх стільцях, вони мали вінці на своїх головах. І в той час, як вони кричали «Свят!», то ці знімали вінці із своїх голів і вхилялися перед сидящим на престолі, де було стекляне море, і кричали «Достоїн! Достоїн! Достоїн!» Біблія каже, вони не мали спокою ні вдень, ні вночі. Ви можете уявити собі 24 години на день. Ви можете собі уявити 31 день на місяць. Ви можете уявити 365 днів на рік. Ви можете собі уявити 2000 років. Не змовкає слава. Свят, свят, достоїн, достоїн. Свят, свят, достоїн, достоїн. Я одного разу на одному зібранні дивився на групу молоді. Перед ним стояла молода дівчина, перед ними стояла молода дівчина, і все перекладала їм руками, тому що вони були глухонімі. Коли співали, вона перекладала. Коли проповідували, вона перекладала. І я думаю, що ж буде, як прийде час молитися? Як же вони будуть молитися, як уста їхні не відкриваються, тому що вони глухонімі? Коли піднялися всі на молитву, вони почали Богу давати славу не устами, бо говорити не могли, а почали своїми руками різні варіанти вироблювати в повітрі, даючи цим самим славу вічному Богу. Бог дав нам сьогодні уста, Бог дав нам сьогодні можливість стояти лицю Його, поклонятися слава вічному Богу. Чи ми розуміємо, перед якими Богом стоїмо? Чи ми розуміємо, перед якими Богом поклоняємося?
брат, говорю про скинію. Ми читаємо, що скинія служила Божим благословінням. Це був Божий ковчег, де були скрижалі написані Богом. І ці скрижалі були закриті в ковчезі. Ніхто не мав права його відкривати. І той жезл Арона, який розсвів, був туди до середини покладений. Не кожного дня можна було користуватися їм. Пам'ятайте, любі друзі, не кожного дня користуються наші люди тим даром, що дав Бог. Не можна було брати жезл, не можна було відкривати ковчег. Тоді, коли народ ізраїльський стояв навпроти, насупроти народу філістимського, Біблія каже, що вони запросили ковчега. Вони викликали ковчега, і прибув ковчег. Біблія каже, що земля стонала від крику. Вони підняли голос, і народ філістимський злякався. Чому це такий крик в стані Ізраїля? Відповіли, це їхній Бог прибув. Але що сталося? Філістимляни напали, ковчега забрали, і він попав в землю філістимську. Що ж приніс ковчег на полях філістимські? Коли вони поставили в капіща Дагона цей ковчег, повертається рано, відкривають двері, а цей Дагон лежить головою донизу. Вони поставили його знову, приходять на слідуючий день, відсічена голова, відсічені руки. І тоді злякалася земля філістимська, проказа напала на народ філістимський. І вони рішають, приймаючи таке досконале рішення, відправити ковчег назад на поля вівсамійські. І Біблія каже, що вони коли відправили, то вони зробили золотий, такий не золотий, якийсь ящик, в якому положили 5 золотих мишей по числу князів філістимських. І коли цей ковчег прибув і зупинився на полях вівсамійських, то Біблія говорить, що жителі вівсамійські були дуже любопитні люди. Вони підходили туди, підглядували, вони відкривали кришку цього ковчега і дивилися. І потім один одному казав, слухайте, ідіть швиденько, подивіться, відкрийте цей ковчег, там є скрижалі Божі, там є цей цьопалиця, яка розцвіла, відкрийте цього ковчега. І Біблія говорить, 50 тисяч, 70 людей вигубив Господь за те, що жителі вівсамійські підглядували до цього ковчегу. Слухайте, язичники, філістимляни, вони навіть не додумалися, вони навіть не сміли, щоб відкрити кришку ковчега і заглянути до середини. Вони зробили ящик і положили туди мишей, а жителі вівсамійські, які знали Бога, це зробили. І Бог прохнівився, 50 тисяч, 70 людей вигубив. І Біблія каже, устрашилась земля. Ми стоїмо перед Богом. Перед Богом живий, який страшний. Але до цього часу Божа милість тримала нас. І ця Божа милість на цьому місці дається для нас. Біблія каже, що один раз по жребію священник, навіть більше первосвященник, мав попасти в скинію в святе святих. Коли він туди заходив, ви можете собі уявити, скільки ягнят, скільки овець, скільки жертв було зібрано. Одного разу Соломон приніс 120 тисяч для всепалення. І коли люди приносили один раз в рік на всепалення цього анця, Біблія говорить, вони чекали на прощення. Вони хотіли мати сумління чистим. Вони хотіли звільнитися від камнів, які були на спинах, і хилили їх додолу. І вони не могли піднятися, щоб вільно вздихнути ароматами свіжого неба і дати подяку Господу. Вони чекали, земля шукала прощення. А прощення було в тому анцю. А прощення було в пролитій крові. І первосвященник один раз мусив зайти в святий святий. До того Ізраїль молився, до того проливалася кров. Ми можете уявити собі, річками вона текла. І первосвященик тремтячою ходою заходить, відкриваючи скинію і заходячи за ту занавіс в святий святий, там, де Бог прибуває, там, де скрижалі, там, де жезд Арон розсвівши. Народ мовчав, народ уважно прислухався. А для того, щоб зрозуміти, для того, щоб знати, прощений Ізраїль чи не прощений, омитий чи не омитий, треба було священнику одіти ризи, а на тих ризах були колокольчики. І в той момент, коли народ прислухався, чи почують вони звук колокольчика, чи ні, і ось через півгодини, коли священник з кров'ю анців приходив перед святилицем Бога і казав, милуючий Боже, народ твій Ізраїль сьогодні в гріхах, але я прошу тебе, як первосвященик, прости твій народ Ізраїля і омий їх кров'ю тих цільців і овнов. Господи, дай відповідь, коли Бог приймав жертву, коли Бог давав відповідь, то тоді священник почав рухатися. Як він почав рухатися, то колокольчики звучали на ризах. І коли він почав звучати, то народ Божий приходив в лікування і казав, слава, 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 прощом, амит, прощом, амит, прощом, амит. Аллилуйя.
Керпенегеудена, прощу на ми! Сьогодні Дух Святой, як ці колокольчики, проходить між рядами, і сьогодні священники мають бути живими, Бог сьогодні привів на це місце, щоб звучали колокольчики, бо сьогодні почуємо голос «Прощен, амить! Прощен, амить! Прощен, амить!» Керпенегеудес! Алілуя! Алілуя! Ми маємо сьогодні первосвященника. Сьогодні є священники тут, а діти в гризі Божі. Але первосвященник, я не тільки його відчуваю, я не тільки віру. Я знаю, він є тут. Протягнув свої руки, його кров свята капає. Віра! Кербергеудес! Грандес! Віра! Алілуя, жив Бог Саваоф! Він на цьому місці. Ми будемо чекати на нього. Алілуя! Алілуя! Немає кращого на землі, як ходити прощеним. Немає кращого. Непрощеній людині запропонуйте мільйон доларів. Вона відкажеться. Вона не хоче мільйон долярів. Не хоче прощення. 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 Я недавно проповідав в одному місці, в Америці. Ви знаєте, зібрання було довгим. В Америці наші слав'яни забули такі духовні благословіння, які ми мали в Україні. Їх приходиться їздити по церквах, піднімати з Божою допомогою народ, народ слав'янський. І Господь так дав благословіння десь на 4 години. Гарне було благословіння, зібрання було. Церква, я вперше почув за 5 років в Америці, заспівала Духом Святим. Здавалося, ми були на небі. Я дав мікрофон пастору і кажу, помоліться вже молитвою, Отче наш, треба закінчувати. Він бере молитву «Отче наш», суще на небесах підхватили люди, і тоді я чую голос Духа Святого. Візьми назад мікрофон. Я дуже чутливий до таких моментів. Я торкаюся його знову за плечко і кажу, вибачте, я хочу мікрофон назад. Попросив уваги всіх людей і вибачився перед людьми. І кажу, Дух Святий щось говорить. На цьому місці є одна душа, яка сказала, жити більше не хочу. Хто ти є? Тебе зове, кличе Ісус. Ти маєш прийти сьогодні до Ісуса. У нього є сила в крові. Іди сюди. З задніх рядів молодий, симпатичний, кучеравенький братик зривається, може за 20 років, бігом біжить допереду. Він впав на коліна, він не плакав, він ридав. Всі люди підняли за нього голос молитви. Ми положили руки на нього, помолилися за нього. І я від'їхав. Я не знав, що сталося, що він за один. Через тиждень зустрічаю брата. І він каже, Славік, ти пам'ятаєш ті зібрання у нас тиждень назад? Кажу, так. Слухай, ти знаєш того молодого чоловіка? Кажу, ні. Ти знаєш, що сталося? Цей молодий хлопець попав на таку хвилю, де його понесло, і він рішив, не буду більше жити, покінчу своє життя самогубством. Тато з мамою поїхали до церкви, він сідає, бере ручку, бумагу і пише заключительне письмо родителям. Дорогой отець, милая мама, простите за все і прощайте, я хожу із житті. Він їв таку гарну біленьку рубашечку без галстучка, таку модненьку з воротничком, одів чорні штанці, і положив вірьовку в багажник, сатана показав дерево, на якому він має повіситися. Приїжджаючи ми в молитовному будинку, він сповнив, що буде сьогодні євангельське зібрання. І вирішив, зайду останній раз, послухаю проповідь. Була остання молитва, Отче наш, останній шанс. Він дивився на часи, він рахував хвилини, коли вже закінчиться, бо сатана його торопив, ти маєш повіситися сьогодні. І каже, в той момент щось сталося, всередина перевернулася, я відчув, що хтось мене захватив, якась сила мене потягнула допереду. Коли кінчилося зібрання, я від'їхав, а він взяв тата і маму, і пастора підвів до машини, відкриває багажник, каже, то вірьовка, на якій мене сатана хотів повісити, але вона мені більше не треба, тому що Христос мене простив, і він з мене знайшов. Алілуя! Сьогодні на цьому місці Господь закидує небі свого спасіння на багатьох людей. Брати, пам'ятаєте, що ми робили раніше? 10-15 років тому ми кидали удочку, щоб ловити одну рибочку. Якщо маленька попадеться, ми дуже раді були. Якщо якась більша попадеться, ми були на небесах. Сьогодні ми не використовуємо удочки, тому що сьогодні Бог каже, час настільки короткий, і Бог дав неводи, і тяне неводами до спасіння. Я ніколи не бачив, як за останні 10 років Господь навідує землю. Я був в Бразилії, в Перу, в Мексиці, Єгипет чи Ізраїль, маю їхати в Аргентину і в Африку. Сьогодні Бог мільйонами спасає до свого царства. І Йордання, сусідна до Ізраїлю країна,
минулого року король Йорданії Хусейн запросив віруючих на евангелізацію. Він дав 2000 солдат для охорони і сказав: проповідуйте серед мого мусульманського народу, стройте тут телебачення, стройте тут вишки радіо і проповідуйте для всіх мусульманських народів із моєї країни, тому що я відчуваю, щось має статися. Сьогодні мир мусульман деградує, люди переживають. Люди не знають, що буде. Наближається 9-9-9-9, тобто 9 вересня 99-го року, коли, говорить, комп'ютери зупиняться, почнеться хаос в економіці, хаос в фінансах, і не знає Америка, і не знає Європа, і не знає світ, що робити. Люди в паніці, в Америці закупляють продукти і ховають на чорний день. Але ми, християни, на цьому місці, ми знаємо, що буде. Ми знаємо, що буде. А ось що буде. Труба пролунає на небі. Голос ангелів почуємо. Архангели заспівають, бо з чотирьох кінців землі Бог підніме церкву свою силою Святого Духа. І заспіваємо останню пісню. Прощай, земля! Прощай, земля! І там буде зустріч. Але сьогодні умивається кров'ю акція. Тера береге Одина. Сила Божа, сила Святого Духа. Повій за тронь. Захвати народ твій. Тера береге Одес. Амінь. Краса моя віра. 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 О, я не просто знаю віру. Я не просто відчуваю. Знаєте, відчуття – це перший момент, перший крок відчуття. Я відчуваю. Другий крок – я вірю. Я вірю. А третій крок – я знаю. І я не просто відчуваю. І я не просто вірю. Я знаю. Я твердо знаю, що Бог щось приготував. Я твердо знаю, що Він дасть. А я знаю, сказав Іов, мой іскупитель, не твой, а мой. І ти сьогодні в цьому місці жив. І прийде той момент, не твої очі, а мої очі побачать царя в красі його. Алілуя, алілуя, відкрий свої очі, невіста царя, відкрий свої очі, невіста. Подивіться, він біля тебе рядом. Віра, керебере Геудена, сьогодні буде втирати він сльози твої, лікувати рани твої, прив'язувати їх. Скільки записок пише мама, навіть дитинка пише: Господи, Господи, спаси тата, Господи, спаси мою маму. Ми будемо молитися за Господь на цьому місці, слава йому, алілуя. Я прочитав це місце, слава Божу, і начал говорити Ісаак. Він довго мовчав. Ісаак був молодим хлопцем. Бог сказав Аврааму: у тебе родиться син, через якого я благословлю потомство, народи і нації. Чекав він довго. 100 років вже було, а жінка 90 мала, а сина немає. Бог оздоровив тіло і дав їм гарного хлопчика. Біблія каже, що він свято влаштував, коли відняв хлопчика від груді матері. Хлопчик підростав. Йому було 12, 14, 15, ніхто не знає. Хлопець молодий. Але хлопець був навчений правильно. І коли одного разу Бог, випробовуючи Авраама, каже йому: візьми сина твого, старшого твого, якого ти любиш. Мамо, чи ти любиш свого сина? Мамо, чи ти любиш свою доньку? Але Бог перевірив на своїй вазі і каже: саме дорогоцінне, центральне, що є у тебе жемчужиною в твоїй душі, і в твоєму серці, в твоєму житті, це син, якого ти любиш. Оце саме дорогоцінне ти маєш принести мені, дати мені в жертву. Тату і мамо, чи ти розумієш ти цю істину, а? Що ти саме дорогоцінне в своєму житті, що маєш, це сина і доньку, маєш принести в жертву Богу. З самого дитинства. Тоді, коли ви зачинаєте дітей своїх, тоді, коли ваші діти підростають, що ви вже дали таке благословення і вже наставили, тоді не будеш лити намарно сльози і не будуть руки тремтіти і казати: син брязнув дверами і пішов від мене. Ви знаєте, що роблять євреї сьогодні в Ізраїлі? Що вони отримали благословення? Знаєте що? Лише хлопчик, підіймайся. Євреї, коли ранці встають 8 ранку, ложить свою праву руку, бо в правій руці є благословіння, на свого сина чи на доньку. І кажуть такі слова: «Да благословить тебе Господь і сохранить тебе, да призрит Господь на тебе святим лицом своїм і помилує тебе». Через 2 години
Батько знову приходить до сина чи доньки, ложить знову руку на нього і каже: «Да благословить тебе Господь і сохранить тебе». Через 2 години він під нього сходить знову: «Да благословить тебе Господь і сохранить тебе». І так 7 разів на день. Через то сьогодні єврейський народ є благословений. Тато і мама, так сталося, що твій син або твоя донька розбили вікно, побили вазу, щось вкоїли. Не кажи, що це бандит, дивися, що зробив. Не кажи, що це розбійник. Пройде 20 років, і ти будеш носити передачу до тюрми, тому що твій син буде бандитом. Пам'ятай, в твоїх устах є сила, в твоїх устах є право, в твоїх устах є благословіння. Лучше скажи: це чадо Боже, помазане Господом, це син мій, донька. Якщо прийдеться мені заплатити за шкло, не біда, зато це росте помазаний, вас стане чути від Дана до Вірсавії, що Самуїл удостоївся бути пророком Божим. Благословляй твого сина, як євреї це роблять, і буде благословенний дім твій, і буде благословенне село твоє, і буде благословенна країна твоя, і буде благословенна нація твоя. Да благословить тебе Господь! Алілуя, дякую. Алілуя! Був благословений Ісаак. Він правив зелену травку на цій горі Моря. Я можу собі уявити. Я одного не можу уявити. В той момент, коли прийшов Авраам до свого сина, Авраам, чи син, знову порушує мовчанку і каже: «Тату, тату, ну є дрова, ну є вогонь, ну є ніж, а жертва де?» Син підходить до батька, приходить до свого сина і каже: «Сину, повернися до мене спиною». Повертається син, тато бере його руки і скручує міцною мотузкою ці руки. Потім устроює жертвенник із дров і на той жертвенник ложить свого сина зв'язаного. І підходить до свого сина, бере в руки ножа і хоче його там пронзити. Бо Бог так випробовував Авраама, щоб дати благословіння. І в той момент, ту секунду, як він хотів його пронзити, я одного не можу уявити. Я можу уявити гору, я можу уявити сонце, я можу уявити слух, які внизу чекали, де ж Авраам із сином Ісааком. Я одного не можу уявити. Знаєте що? Це зустріч очей Авраама і сина Ісаака. Він дивиться на свого сина і дивиться на тата. Очі з очами. Тату, це що, кінець? А де ж то обітниця, що Бог казав, що від мене дасть благословіння? Авраам тоді каже: «Із цих каменів Бог підніме, але я люблю Бога, і він мені сказав, я тебе віддаю в жертву». Піднята рука, одна секунда, син дивиться: «Таточку, це все!» Одна секунда він готовий був пронзити, в той момент ангел з неба: «Стій, Авраам, тепер я переконався, тепер я бачу, що ти боїшся Бога і свого сина, яку любиш, мені не пожалів, розв'язуй свого сина, розв'язуй, свободен». Алілуя, алілуя. Очі сина і очі тата. Пройшли тисячоліття, і епізод повторився, тому що гора Моря – це гора Голгофа. Це та сама гора Голгофа. Бог усмотрить жертву. І ось на цій горі, розіп'ятий на хресті, вінець терновий на голові, запеклася кров по губах і по щоках. 128 ударів з наконечниками свинцовими тіло лопнуло. Спина потріскалася, і там на горі підняв свої очі. Син дивиться в очі батька. Елої, Елої, лама Савафані, отче мій, навіщо ти мене лишив? В той момент Отець Небесний не може дивитися в очі сину, закриває темрявою на 3 години між небом і землею, щоб не бачити. А сина голос лунає: «Отче, навіщо?» Він відповідає: «Бо люблю». Кого? Оту невісту. Яку? Яка буде в болоті. Яка буде з гріхами. Яка буде з мінусами. Яка буде поражена. Яка буде втомлена. Яка буде побита. Яка буде сміяна. Люблю. І раді того закриваю небо і землю, для того, щоб не бачити. Синочку мій, помирай на Голгофі. Помирай. Заступився Бог за Ісаака, але не заступився за Ісуса, тому що любив. Його кров свята була пролита,
Алілуя, сину, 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 говорить до тата, синочку, Бог побачить і Бог дасть жертву. Бог дав жертву через тисячі років на горі Моріа, це гора Голгофа. Слава тобі, Боже! Алілуя тобі, Господи! За цю кров, яка сьогодні миває народи, за кров, яка миває нації, за кров, яка є діюча сьогодні. Пам'ятай, ніякі мило, ніякі щелочі, ніякі шампуні, ніякі душі не можуть змити гріх чоловіка. Тільки єдине средство – кров Ісуса Христа, Сина Божого! Алілуя. Іди під каплю крові. Вона на цьому місці. Алілуя. Слава Йому! Алілуя Йому! І в той момент ми читаємо в Біблії, первосвященник, який брав і той, того ягня розривав. І він доставав каплю крові. І ту каплю крові ложив на правий кінець правого уха. Він брав другу каплю крові і ложив на кінець правого пальця на руці. І брав третю каплю крові і ложив на палець великий на правій нозі. І потім після того, як він це робив, він брав оливу і виливав в ліву долоню. І правим пальцем вмочував цю оливу, і там, де була капля крові на усі, він рядом ложив каплю крові, каплю оливи. Потім брав другу каплю і ложив на правий палець, де була капля крові. Потім брав третю каплю оливи, єлея помазання, і ложив там, де була капля крові, на великому пальці правої ноги. Це рахувалося, що людина є під кров'ю Агнця і під оливою. Сьогодні в нас немає священників, пересвященників, і там ззаді не приносять Агнця. У нас не проливається кров. Але сьогодні не видимо між людьми нашими, між нашим народом, приходить первосвященник по чину Мелхиседека. І бере свою персональну каплю крові і ложить на правий кінець уха. І бере другу каплю крові і ложить на правий палець руки. І бере третю каплю крові і ложить на великий палець ноги. І потім бере оливу помазання Святого Духа і ложить там, де ухо, і ложить там, де рука, і ложить там, де на носі. І каже, це дитина моя, це вмита моєю кров'ю. І ти йдеш по вулиці, сатана сьогодні натягує тетиву, щоб стріляти з лука. Він не стріляє холостими, сатана б'є на пораження. Як попалася людина в ціль, він б'є, щоб вбити. В той момент, як він натягує, йому каже той генерал сатанінський, не торкайся його. Не торкайся його, ти не маєш права стріляти, придивися уважно, ти побачиш на краю уха капля крові Агнця Сина Божого, ти побачиш на правому пальці капля крові, ти побачиш на нозі капля крові, ти побачиш на голові, ти побачиш на серці, і я дякую Господа за його охорону в крові, бо на нас є кров Христа Сина Божого, Агнця Божого, яка покапала за нас, алілуя йому, алілуя йому. Не бійся, не бійся. Не бійся, вставай! Віра, тебе зове Ісус. Він положить каплю крові на око твоє. Положить каплю крові на уста твої. Каплю крові на серце твоє. Каплю крові на око твоє. Останні дні сатана дуже сильно воює. Він сказав, останні дні я буду старатися збити молодь духом блудним. І сьогодні цей дух входить в багатьох сімей. Розділяє чоловіка з жінку, розділяє молодь. І цей дух захвачує всі племена і народи, щоб розложити народ. І у нас немає сили стояти проти демонських сил. Сатана як ніколи сражається. В прошлому році в Америці було витрачено 4 мільярда доларів на те, щоб проповідувати гріх. Показувати його через різні картинки, через журнали, через відео, показувати через телебачення. Реклами гріха було затрачено 4 мільярда доларів. Милі мої брати і сестри, ми готуємося до останньої схватки з демонськими силами. Сила сатани дуже сильно діє на землі, і ми не зможемо самі стояти. Але дайте місце святій крові, дайте місце помазанню Святого Духа, дайте місце силі Божій. Ви самі не зможете стояти, але Дух Божий, який у вас, він переможе, він буде стояти. І той Дух, він буде мати охорону для тебе. І тоді, коли сатана буде стріляти, тоді пам'ятай, він не зможе вистрілити, тому що на тобі є кров Христа, на тобі є Боже помазання, на тобі є протекція Божа, тому що на цьому місці Бог хоче знову тебе омити в своїй крові, крові Христа Ісуса. Прийми кров Христа. Алілуя! Алілуя! І це дуже сильне слово для того, щоб ми в крові омилися. Кров Христа тобі треба сьогодні. Без крові Христа немає іншого шляху. Ти хочеш отримати уздоровлення. Ти хочеш отримати милість. Ти хочеш окунутися в купальню Божу. Пам'ятай, ти маєш піднятися на гору
яка називається «Моря Голгофа». Там, де лежав Ісаак, там, де висів Христос. На цій горі тобі відкриється панорама, тобі відкриється все те, що було колись. І, можливо, ти сьогодні піднявся на гору, як Яків, і борешся. Боже, Боже, не відпущу тебе, поки мене не благословиш, не відпущу тебе. Боротьба була не часова. Боротьба була до самого ранку. І каже, Господь світає, відпусти мене. Ні, не відпущу тебе, аж поки мене не благословиш. І ти сьогодні в боротьбі піднімайся на гору, на Голгофу. А ця гора сьогодні на цьому місці через Духа Святого малює тобі Господь. Віра. Віра. Тобі треба каплю крові. Каплю крові на уста. Каплю крові на око твоє. Можливо, сьогодні око твоє запорушено. І ти не бачиш так, як треба бачити. Ти бачиш сестру твою, брата твого. Ти бачиш хвилю свободи і пробудження іншими очима. Як капля крові помаже твоє око. Сьогодні воно відкриється. Ти побачиш по-іншому. Сестра твоя стане мила. Ти прийдеш до неї ввечері, обнімеш її і скажеш, прости мене, дорогенька. Чому? Тому що твоя капля крові на твоєму оці зробить зовсім інше твоє око. Можливо, твої уста робили багато проблем для життя. І твої уста кинули тебе в грязь. І ти потоптана. І, можливо, тебе потоптали. Сьогодні дозволь, щоб капля крові упала на твої уста. І твій язик буде як троська піця славити Бога, а не говорити мінуси на сусіда чи ближнього. І побачиш, як через твої уста буде використовувати Дух Святий. Слава Йому! Алілуя! Капля крові! Капля крові, віра! Капля крові на думки, капля крові на серце, капля крові на ноги, капля крові на руки, щоб не було неправди, і ці руки будуть підняти, вони в'яжуться на людину, яка нуждається в допомозі, Бог уздоровить, капля крові, капля крові тобі треба, іди сьогодні до каплі крові, вона на цьому місці, віра, іди до каплі крові, кров Христа, кров Христа, кров Христа, алілуя, алілуя. Як добре бути прощеній людині, як добре бути омитій людині в крові Христа. Немає більшого щастя. Все співаю, все усміхається, так весело. І усмішка появиться на наших устах, і додому прийдемо, все зміниться. І син і мама вже буде, син і дочка вже буде слухати тата і маму. І чоловік і жінка будуть такі гарні, симпатичні. І знову будете признаватися в першій любові, тому що прийде обновлення. Обновляйтеся в крові, крові, в каплі крові Христа. Вона дається даром. Не треба ні одного цента платити, ні одної гривні платити. Беріть даром. Вона сьогодні ще проливається. В каплі крові ви знайдете прощення. В каплі крові ви знайдете зцілення. В каплі крові ви знайдете милість, в каплі крові ви знайдете благословіння, в каплі крові ви знайдете відповідь, в каплі крові Бог вас спасе, капля крові, віра, кера берегеутена. А ми боремося, Господи, ми пробираємося на цю гору, ми піднімаємося на гору Моря, гора Голгофа. Але там так нелегко. Сатана поставив свої мінні поля. Ми не можемо пробратися, щоб поглянути на висячу між небом і землею. Але нехай Дух Святий через колокольчики священників сьогодні приведе тебе і відкриє картину Голгофи. І ти побачиш сьогодні краплю крові. Ава Отче. Алілуя. Віра. Кера Белегеутина. Фарандес, віра. Брати і сестри, я знаю. Ми хочемо, ми шукаємо чуда. Ми любимо чудо. Я теж люблю чудо. Ми люди емоційні на Україні. Ми любимо чудо. Ви знаєте, якби сьогодні говорити нам про чудеса Божі, у нас, знаєте, всплеск емоцій. О, як добре! Але завтра приходимо додому. Завтра приходимо додому. Ми попадаємо на Камчатку холодну. І знову будні, і знову стоги, і знову гора, голова клиниться додолу. Немає перемоги. Немає волі. Нема перемеж можна християнське життя, немає висоти в Бозі, немає кожного дня алілуя, алілуя, алілуя. Що сталося? Скажу тобі щось. Візьми сьогодні каплю крові, попроси на ухо твоє, попроси на око твоє, попроси на уста твої, попроси на руки твої, попроси на серце твоє. Завтра вранці піднімися, перше слово, яке буде із уст твої, це слово алілуя, алілуя. Чому сьогодні немає на цій площі із твоїх уст алілуя? Тому що алілуя піде тоді, коли прийде капля крові! Капля крові! Капля крові!
Кербера Гелтена, Дух Святий, пройди сьогодні і покажи каплю крові, відкрий очі духовні, побачити Христа з Назарета і каплю крові. Кербера Гелтена, Фернандес, алілуя. Господь на цьому місці через Святого Духа, відчуваєш його? Алілуя, відчуваєш його? Це він приходить, це він тебе торкається, це він тобі показує свої долоні і каже, у моїй крові є спалення, є уздоровлення, в моїй крові є зцілення для тебе, в моїй крові є відповідь для тебе, і ти під каплю крові. Ава отче, віра, віра, кера береге ото на фарандес, алілуя, слава тобі, Господи, слава, капля крові. Я пам'ятаю, як ми боролися одного разу, ми йдемо зараз на боротьбу, ми будемо зараз молитися. Ми боролися одного разу, як боровся Яків. Це було в той час ще комуністичного часу. Я пам'ятаю, одна жінка прийшла до нас і каже: Славік, я запрошую вас до нас додому поїхати і помолитися. У нас є проблема. Я не знав, яка. Я тоді ще взяв двох братів, і ми приїхали. Це було на Волині, в Поліському краї. Коли ми приїхали в те село, знаєте, як ми християни робимо? Що ми кажемо? Мир вам, правда? Слава Богу, ми вітаємося. Ми сказали мир вам. А ніхто не відповів. Ми сказали, слава Богу, немає відповіді. Ми не знали, що то за люди. А там стояло більше 20 людей. Це зараз вже прийшла воля, ми їздимо в другі країни, правда, ми носимо браття галстуки. А тоді галстуки ми не носили, ми приїхали без галстуків всі. А вони всі стояли в галстуках. Інтелігентні, такі, знаєте, ну, в середніх літах люди. І це були всі начальники, і всі були комуністи, і були атеїсти. Там не було ні одного віруючого чоловіка. Що сталося? Маленький хлопчик, йому було 3 рочки, захворів. І навіть клініка Амосова в Києві не могла допомогти. Лікарі сказали, забирайте додому його помирати. У нас відповіді для вас немає. І зцілення немає. Ще каже, на пораду лікар сказав, як вони від'їжджали, є що да вам порада. Є там віруючі, можливо, десь. Знайдіть віруючі. Можливо, вони допоможуть вам. І ось вона знайшла нас. Ми приїхали в те село і зайшли в ту хату, поздоровалися. А відповіді немає. Ми питаємо тоді цієї хазяйки разом з чоловіком, що ви хочете, чому ви нас прикликали? Ми кажемо, хочемо, щоб ви уздоровили нашого хлопчика. Легко уздоровити, коли невіруючі люди, а? Легко молитися, коли ним немає підтримки. 3 рочки, маленький хлопчик, лежить на ліжку, очки закриті, і кожні 15 хвилин його тіло трусить. 15 хвилин приступ. Лице синіє, губки синіють, і 15 хвилин його відпускає. Що робити? Церква, що робити? І йти на коліна, іти до крові Христа. Ми підійшли до того хлопчика, ми стали на свої коліна і, по слову Божому, положили руки на нього і почали за нього молитися. А взаді більше 20 комуністи, атеїсти, директора, керівники, парторги стоять і дивляться. Ми стояли на колінах цілу годину. Ми молилися, ми боролися з Богом. Господи, дай відповідь. Господи, уздоров. Ця сім'я тебе не знає. Покажи твоє чудо. А чуда немає. Молилися 2 годину. Ми вже були мокрі, витирали піт. Ми боролися з Богом, як Яків на горі. Господи, дай відповідь. Спаси, уздоров дитинку. Відповіді немає. 15 хвилин і приступ. Тіло все хитає, його трусить. Губки сині. 15 хвилин знову відпускає. Ми вже потомилися з братами, а відповіді немає. Ми молимося 3-ю годину. Господи, уздоров! Господи, покажи! Навіщо ти сюди нас прислав, це село, що ми тут молилися? Господи, твоя кров, твої рани! Господи, зроби щось! Через 3 години я почув ззаді шум. Шум. Я подумав, це віруючі почули, що ми молимося і прийшли нам допомогти. Ми зупинилися молитися, піднялися на свої ноги, глянули, а двері навіть не відкривалися, там не було нікого. То зійшов в цю кімнату святий вітер. Бо Дух Святий в перекладі з грецької мови означає «святий вітер». Ви чуєте, як він віє цей вітер? А? Не той, який торкає і шелестить по наших волоссях, а святий вітер, це святий дух, він віє, чуєте? А він, цей вітер святий, зійшов в цю кімнату. Ми нікого не запрошували, але святий вітер запросив цих людей без нашого запрошення, і вони впали на свої коліна. Ми як побачили, що вони почали всі плакати і молитися, деякі підняли руки, хто молився на українській, хто молився на іншій мові.
Святий вітер спустився в ту кімнату. Слава Божа зійшла в ту кімнату. Коли ми побачили, що комуністи після 3 годин свого стояння упали на коліна, прийшло подвійне вдохновіння. Ми прийшли до того хлопчика в ім'я Ісуса, ти маєш бути здоровий. Положили знову руки, піднімаємо свої руки. Хлопчик вперше за багато днів відкрив свої очки, піднявся на ліжку і перше слово сказав «мамочка», обнявши її. Святий вітер спустився в ту кімнату. Ми боролися з Богом, Бог дав відповідь через свою каплю крові. І сьогодні цей святий вітер проходить на цій площі. Сьогодні святий вітер захвачує тебе, тато і мама. Сьогодні святий вітер хоче наповнити тебе. Сьогодні святий вітер хоче сповнити і хрестити тебе Духом Святим. Віра! Карпатататаляндес, фарандес, пройди, святий вітер, вітер Святого Духа, пройди, копля крові, омий, кербелегеутена, пройди, сила Святого Духа, повій, шарбелегеудес. Віра, віра, фарандес, ми будемо молитися після зібрання за оздоровлення, у нас є тут мужі Божі, і я вірю в силу Божу, яка діюча з братом Мітю, чи Василь Крачук, чи другі браття, але ми знаємо, на цьому місці є первосвященник Христос з Назарета, прийми каплю крові, прийми оздоровлення, прийми зцілення, прийми його благодать, прийми силу Святого Духа, віра, віра! Пройди сила Божа, пройди вітер Господа, пройди святий вітер, повій на цю площу, захвати народ твій. Тербелегеутена фарандес. Молимося до нього, молимося. Відкрий свої уста. Можливо, сьогодні, як ніколи, тебе наповнить сила Божа. Не дивися, що ти на вулиці. На вулиці сьогодні гарно ставити Бога, бо святий вітер віє, віє, віє. Господи, то ти самий вчора, сьогодні, повіки. Ти на цьому місці, я прошу тебе, нехай ні одна душа не йде, не получивши від тебе те, чому вона прийшла. А якщо хтось сьогодні прийшов тільки побачити, нехай на око капне крапля крові, щоб вони щось побачили. Ангели які спустилися. Береги утера фарамен. Алілуя, віра. Нехай віра від Господа прийде сьогодні на твоє місце. Твоє серце. Я знаю, скупіть і мій жив. Береги утес. Алілуя. Алілуя. Іди жив, як сказав Христос. Іди додому. Віра твоя, твоя себе спасла. Я в Ізраїлі такої віри не бачив. Можливо, сьогодні наші гості з Америки такої віри не бачили. Яка віра прийде сьогодні на цю площу? Віра для українського народу, який не має такого благополуччя, не отримує довгі часи зарплати. Але цей народ має щось. Те, що сьогодні міністри, президенти не мають. Вони мають помазання, каплю крові, силу Святого Духа. Карбатарамер, нехай сила Божа, як ніколи, зайде і захватить це місце. Не Дух Божий, там свобода, свобода, свобода. Віра, віра, карберегес, парабарабарачаудена. Карбатарамдес, алілуя, алілуя, алілуя. Чуєш, який бере твій гріх? Чуєш, як бере твої мінуси? Він каже, я не пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю, я за хребець свій кидаю, почину моря, я все забув, я все забув. Капля крові віра. Тербелегеутене фарандес. Алілуя, сила Божа, пройди, сила Божа захвати. Уздоров зараз цей момент, уздоров Господь, хто є хворий. Уздоров фізично, духовно, морально. Торкнися кров'ю, торкнися ранами, торкнися силою твоєю. Та уздоровлення, відкрий очі, нехай сліпі побачать, нехай хромі походять ногами. Ти на цьому місці, Бог святий. Тербелегеутене фарандес. Алілуя. Алілуя. Ви знаєте, брати і сестри, я їжджу по американських церквах і проповідую в багатьох місцях. Американські церкви пробуджуються. По 5-6 тисяч людей, як впадуть на коліна, знаєте, і моляться за пробудження. І вони кажуть, слава тобі, Господи, що ти українських євангелистів присилаєш до нас на пробудження. Я вам щось скажу зараз. Коли ми були ще в підпіллі, нас переслідували, наших братів судили. Коли були трудні часи, було 20 років тому назад, Бог казав, через Святого Духа, через пророцькі уста, народ мій прийде час, я відкрию двері проповіді Євангелія. І буде, слава Боже, звіщатися на площадях, на вулицях, в парках, на стадіонах і в тюрмах. Скажи, ви є свідками цього? Підніміть руки, хто є свідками. Скажи, чи Бог виконав своє слово, чи ні? Скажіть голосно. Амінь.
Слухайте, той же самий пророк, той же самий дух через пророцькі уста казав, як я відкрию двері після того, я пішлю велике пробудження серед мого народу, і я пошлю такі чудеса і знамена на українську землю, що ні одна країна чудес таких не бачила. І з України я пошлю вісників моїх в різні країни світу для того, щоб звістити, показати силу мою. Якщо Дух Святий сказав повністю це все речення, половина виконалася, скажіть, дорогі друзі, чи прийде друга половина виконання? Прийде? Але пам'ятайте, ви чуєте зараз, як ми молимося, і ми трошки піднялися, трошки крилами спорхнули, трошки підхопилися, і знову ми падаємо. Я прошу вас, візьміть фронт молитви, візьміть з Господа вірою і тримайте, бо Бог хоче цю площу всю підняти ще вище в духовному і зміренні. Пам'ятайте, не заходьте в воду, щоб тільки зайти по лодишки, по коліна, похлюпати водою і сказати, ой, як мені добре, я покупався, а завтра знову бути без води. Сьогодні і зараз попробуйте поплить в потоці благодаті. Добре дивитися, очі наші відкрити, але відкрийте духовні очі і закрийте свої фізичні і подивіться на Христа, який стоїть рядом. Ухватіться за його ризи, торкніться його і скажіть, я маю бути здорова, я маю отримати прощення, я маю отримати зцілення, я маю отримати помазання, я маю піднятися в силі, я можу поплисти в потоці, поток Божий повний води, підніміться вище поток, ви побачите, дайте свободу духу, перевірте Бога, попробуйте Бога і спитайте Бога, вкусіть Бога, і сьогодні ця площа наповниться славою Божою, а як слава Божа зійде, то ми не можемо стояти від слави Святого Духа, молимося! Свою руку проходьте сюди допереду, ми за вас помолимося. Протистайтеся через людей, дайте їй місце, дайте дорогу з того ряду. Проходьте, молоді хлопці, хто підняв свою руку, дівчата, проходьте сюди швиденько. Не бійтеся, не стидайтеся. Ми маємо говорити це, робити повсюдно. The moment that God has prepared for you. Цей момент, коли Господь її приготував для тебе. Don't let this moment go by. І не дозволь, щоб цей момент ушов від тебе. Jesus is waiting for you right now. Господь чекає тебе, на тебе прямо зараз. His eye is upon you. Тому що очі його зараз дивляться на тебе. He sees your heart. І він бачить твоє серце. It's for you that he died. І він помер за тебе. Don't turn your eyes away from him now. І зроби так, щоб твої очі не відійшли від нього. Come to the cross and find forgiveness. Прийди сьогодні до Христа і попроси прощення. Come to Jesus and find hope. Іди сьогодні до Ісуса, він дасть тобі спокій. You can be free today. Ти будеш сьогодні вільний. You can be free today. Ти будеш вільний зараз. Your heart can be free. І твоє серце буде вільне. Come to Jesus. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Ніхто не запрошував людей падати на свої коліна на землю холодно. І ніхто не запрошував Ісуса падати лицем своїм в Гефсиманському саду з каплями крові поту. Отче мій, Отче мій! Аба, Отче! Але він це робив, бо любив. І вони це роблять, бо полюбили. Вони відчули, щось їх потянуло. Ти влюк мене, Господи, я влючен тобою. Ти сильніє мене і привозмок. Арбелегеудес, фарандес. Ще хтось є, ще хто? Хтось піднімав руку там ззаді. Ще підходьте, ще. Ще є люди, ще підходьте. Хлопці, молоді, дівчата. А можливо є на цьому місці такі люди, які сказали, як той хлопець, я більше жити не буду. Я не хочу більше жити. Я хочу покінчити своє життя самогубством. Є такі на цьому місці. Проходьте сюди. Ви отримаєте те, що ви ніколи не отримували. Проходьте з піднятими руками. Проходьте швиденько. Вам дають місце. Підніміть руку і проходьте сюди. Хлопці, дівчата, проходьте. Ще підняли руки. Проходьте, проходьте швиденько. А ми молимося. У нас іде боротьба на горі, як боротьба Якова. Не відпущу тебе, поки не благословиш. Не відпущу, поки не спасеш. Алілуя. У травні місяці я проповідав у моїй церкві. Я пам'ятаю, як я був в школі учнем. У нас 800 було учнів, а я один віруючий. І вчителя мені силою скрутили руки за спину і повісили червоного галстука на мою шию. І коли я в травні почав кликати до Ісуса людей, бачу перший, другий десяток, третій йде до Ісуса,
І я пізнав одну жінку. І я кажу, це ви, Валентина Григорівна, вчителька моя. Вчителька, яка зв'язувала мені руки і вішала червоного галстука. Чому сльози на ваших очах? Каже, спасибі тобі, Ставік, що ти Ісуса не...